На ринку ритуальних послуг у Рівному нині працює близько півсотні приватних підприємців. Здебільшого усі вони займаються виготовленням і реалізацією вінків, трун, ритуальних споруд, наданням транспортних послуг. Питання допуску таких підприємців на комунальні цвинтарі шляхом надання їм землі в користування обговорили на засіданні круглого столу за участю представників Антимонопольного комітету України. Прибічники приватизації сектору ритуальних послуг розповідають про факти порушення антимонопольного законодавства у різних областях країни. Не виписувались медичні довідки без покупки труни від определених суб'єктів господарювання. І ця ситуація була фантастично критична. Не купити труну від пропонують определену людину, значить довідки не буде. І покійників не видавали ні як з моргу міської лікарні, не як судмедекспертизі. Представники комунальних закладів вважають, що потенційні конкуренти-приватники не в змозі надавати увесь спектр ритуальних послуг. Краще на сьогодні послугу, весь комплекс послуг замовити в одному місці від отримання, скажем, свідоцтва про смерть і до поховання, ніж бігати по двох-трьох організаціях і отримувати ці послуги роздріблені. Виготовлення вінків, інших матеріалів, в нас це теж є. І вони, як приватні підприємці, користуються трошки іншим законодавством, і в них податкові, і інші можливості, і зобов'язання. Тому, війшовши на цей ринок, ми боїмося того, упустивши, скажімо, конкурентів, ми боїмося того, що вони як і війшли, так можуть цей ринок і покинути. Досвід надання усього спектру ритуальних послуг виключно некомунальними структурами вже існує в деяких областях України, зокрема у Херсоні. Втім, аби повністю врегулювати комунальний та приватний сегменти цього ринку, потрібні зміни до існуючого законодавства. Інструментами антимонопольного законодавства ці проблеми вирішити не можна, тому що є певні прогали в законодавстві, в правовому регулюванні. І метою дослідження є не тільки припинення виявлених порушень, а і внесення пропозицій щодо шляхів врегулювання цих проблемних питань. На основі зібраної інформації Антимонопольний комітет України підготує пропозиції до Кабміну щодо внесення необхідних поправок до існуючого законодавства. Тобто зміни можливі вже до кінця нинішнього року. Роман Сверида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».